Щиро вітаю вас, мої любі слухачі, постійні і нові гості каналу. Сьогодні радію відкрити цим оповіданням нову рубрику на своєму каналі з авторськими романами і оповіданнями. А саме «Історії до кави». Це будуть не надто величкі оповідання про кохання, які ми зможемо з вами обговорювати після прослуховування в коментарях. Тож приємного та вдумливого вам прослуховування. Ангеліна Кріхелі. Повернення першого кохання. Читає авторка. Я стояла в черзі за кавою у супермаркеті біля будинку. Втомлена після довгого дня, тому думки блукали десь далеко, формуючи річний звіт. Раптово боковим зором спіймала знайомий силует. Щось одразу здригнулося всередині. Серце пропустило удар. Я не могла помилитися. Це був Андрій. Мій Андрій. Минуло вже 20 років від моменту нашого останнього побачення, після якого світ для мене завалився, а я так і не знайшла виразної відповіді для пояснення його зникнення. Здавалося, вся та юнацька драма, перше кохання, ревнощі, сльози – все давно забулося і залишилося в далекому минулому. Принаймні, я дуже старалася залишити його там. В юності він був моїм єдиним сенсом. Я жила нашою історією. Наші мрії, суперечки, ті мовчазні моменти, коли ми сиділи поруч, і здавалося, що більше у світі нікого не існує. Проте все склалося так, як повинно було. Але в ту секунду, коли наші погляди зустрілися біля каси, я зрозуміла, що це все-таки було не зовсім так. Він теж мене впізнав і посміхнувся. Та його посмішка, як раніше, оголила трохи нерівний ряд зубів, так добре знайомий. Ніби накрило мене хвилею спогадів. Він підійшов, і моє тіло миттєво відреагувало, наче пригадавши те забуте тремтіння, з яким я раніше чекала на його боязкі доторки. «Олено, це справді ти?» Він вимовив моє ім'я так, що мурашки пробігли по шкірі, ніби він весь цей час зберігав його в душі, але не наважувався вимовити. І яка ж я все-таки наївна? «Андрію, привіт». І я відчула, що навіть не можу посміхнутися нормально. Дивно, як зустріч, про яку я колись мріяла, тепер скувала мене в страху видати справжні почуття. Напевно, він давно одружений і щасливий у шлюбі. Подумаєш, зустрів колишню однокласницю. Навряд чи він так само плекав наші минулі зустрічі в пам'яті, як я. Інакше б він просто не зник так раптово. Ми оплатили наші покупки. Я посміхнулася, михцем глянувши в його кошик. Там лежала упаковка точно такої кави, яку купила і я. Дивно. Стільки років минуло. Ми змінилися, світ змінився, з'явилися нові продукти і бренди, а ми так само думаємо в одному ключі і дивимося в одному напрямку. Андрій мовчки дивився на мене, немов намагався зрозуміти, про що я думаю. І після паузи запропонував. «Може, зайдемо куди-небудь? Поговоримо за кавою? Ти дозволиш узяти твій номер?» Запитання прозвучало просто, але в ньому відчувалася стриманість і невпевнене прохання, ніби він обережно тягнув за невидиму нитку, яка весь цей час з'єднувала нас, не розірвавшись навіть через роки. Почекала, відчуваючи дивний опір усередині. Мій розум відчайдушно твердив, що все це помилка. Чому я повинна пускати його знову у своє життя, навіть заради однієї чашки кави, заради пари коротких рядків у телефоні? Але щось у його погляді, цьому змішанні незручності, очікування і, можливо, навіть жалю, переважило. Мені стало цікаво. Хто він тепер, цей дорослий Андрій? Що за людина стоїть переді мною зараз? Гаразд.
З подивом для себе почула, як голос мій пролунав м'яко і навіть трохи тепліше, ніж очікувала. Він витягнув телефон і простягнув його мені. А я обережно ввела свій номер, немов боялася, що ця маленька дія запустить ланцюг подій, які я вже не зможу контролювати. Згадалися слова подруги про те, що життя сповнене знаків. Мовляв, головне вчасно розпізнати їх. Як же мені не вистачало її. Якнайшвидше відсторонившись, повернула телефон, але раптом побачила на екрані дату. Число, місяць ті самі, як у день нашого першого сором'язливого поцілунку біля шкільних воріт. Цей збіг змусив мене зупинитися, наче відчинилися невидимі двері в той самий момент. Ми вийшли на вулицю, крокували мовчки. Поруч, але обережно, ніби старі друзі, які раптово усвідомили, що не так уже й добре знають одне одного. Кожен із нас обирав слова ретельно, зважував кожну фразу, намагаючись не зачепити, не заподіяти болю. І коли ми дійшли до невеликої кав'ярні на розі, я зупинилася, роздивляючись її вхідні двері. Підвішений у повітрі сумнів, тягучий як мед, раптом накрив мене знову. Чому я це роблю? Чого насправді я хочу від цієї зустрічі? Андрій взявся за ручку дверей, і я зрозуміла, що в мене є останній шанс повернутися і піти. Нагадати собі, що минуле краще залишити в минулому, що ми більше не ті, якими були колись, і, напевно, вже не зможемо зрозуміти одне одного. Але поки розмірковувала, двері відчинилися, і він жестом запросив мене увійти, дивлячись так уважно і так спокійно, ніби й справді чекав цього моменту багато років. Ми сиділи за маленьким столиком у кутку кав'ярні, відгороджені від інших відвідувачів, начебто навмисно. Немов спеціально для нас створили цей окремий світ, де не діють ані правила, ані час. Андрій поклав лікті на стіл, і його пальці нервово стокотіли по краю чашки, як це бувало раніше, коли він хвилювався. Ознака, яку я одразу впізнала. Говорили про все і водночас ні про що. Згадували школу, друзів, хто одружився, у кого народилися діти, а хто, на жаль, пішов із життя. Розмови про минуле не здавалися нам безглуздими, як це зазвичай буває, коли зустрінеш старих знайомих. Вони починають ностальгувати, а ти з усіх сил демонструєш, що дуже поспішаєш у справах. Просто тому, що не хочеш занурюватися у справи давно минулих днів. Зараз же навпаки, я ніби бачила в ньому когось нового, але водночас того самого Андрія, який залишався моїм першим справжнім коханням. «Ти як? Як склалося твоє життя?» – запитав він з обережністю, але не відводячи погляду. Я розуміла, що він хоче знати більше, ніж просто формальності. Усередині розлилося дивне, нервове тепло. Так не буває, щоб через стільки років ти сиділа навпроти людини, яку колись вважала єдиною у своєму житті, і намагалася знайти слова для таких простих речей. «Та ніяк», – відповіла скуто посміхаючись. «Я одна». Він трохи насупився, і мені раптом стало незручно під цим поглядом. Опустила очі, не бажаючи, щоб він бачив мої емоції. Чомусь саме з ним правда про мою самотність здавалася такою гучною, такою гострою. Але ж правда виявилася для мене ще гіршою. Я так і не відпустила цього чоловіка. Не забула. Навіть у ті моменти, коли мені здавалося, що я впоралася, що зуміла стати вільною. Цей маленький шматочок минулого продовжував жити у мені. Як стара рана, що загоюється, але до кінця не затягується. Може, тому й не дозволяла нікому по-справжньому наблизитися. Не змогла стати частиною чийогось життя, бо частина мого весь цей час належала йому. Поглянула на нього крадькома, намагаючись зрозуміти, чим він живе зараз, що залишилося в ньому від того, кого любила. Адже цілком може виявитися, що нині це зовсім інша людина.
Від цієї думки стало сумно, і я запитала: «А ти? Як у тебе склалося?» «Був одружений», – коротко відповів він і замовк. Помітила, як його пальці судомно стиснули чашку, наче він тримав щось, що могло вислизнути. Мабуть, подробиці для нього болючі, або не хотів даватися в пояснення. Намагалася читати по його обличчю. Шукала сліди болю або, може, жалю. Але він відвернувся, і я зрозуміла. Він усе ще не хоче впускати мене у своє життя повністю. І тут щось здригнулося всередині мене. Холодне і тихе. Може, так було і тоді, 20 років тому? Може, він просто не вмів відкриватися? Не знав, як це – підпустити когось занадто близько? Відчувала якусь недомовленість. Утім, роки життя нарізно дали нам свободу говорити багато про що, але приховували якийсь невідчутний пласт болю і жалю, щось, що зачаїлося. Я не витримала і запитала: «Чому так вийшло, що ми загубилися тоді? Адже ти ж був для мене найважливішим. Ти знав це». Він опустив погляд, довго мовчав, потім тихо відповів, що, можливо, боявся цієї любові, її сили. Боявся, що не зможе утримати мене поруч. Боявся, що не дасть мені того, на що я заслуговую. Він дивився на мене так, як тоді, тільки погляд його був більш зрілим. Обпікав, але був більш тверезим, спокійним, ніби перевіряв, чи можу я пробачити його через роки. Прислухалася до себе, усвідомлюючи, що нема за що пробачати його. М'яко посміхнулася у відповідь на невисловлене запитання. І ось тут усередині мене піднявся весь біль, уся сила моїх почуттів, усе те, що колись здавалося зовсім зашкарублим. Мене ніби розірвало на частини. Так хочеться сказати йому, що я готова ризикнути знову, і що він досі для мене значить занадто багато. Якби та ситуація повторилася знову, ти знову залишив би мене? Запитала я, не приховуючи розчарування в голосі. Мені було важливо розуміти це, оскільки в цьому питанні міг ховатися секрет моєї самотності всі ці роки. Можливо, зі мною щось не так, тому він втік. Ми замовкли. Це запитання, можливо, він теж ставив собі, але так і не знайшов відповіді. «Знаєш», – тихо сказав Андрій, нахиляючись трохи ближче, «може, прогуляємося набережною? Пам'ятаєш, ми щосуботи ходили туди після школи?» На мить мені здалося, що він жартує. 20 років минуло, а він пропонує це так, наче все було вчора. Наче він вірить, що, повернувшись на ту саму набережну, ми знайдемо щось, що втратили давним-давно. Я намагалася уявити, який вигляд це мало б збоку. Двоє дорослих людей, які піддалися дивному пориву піти туди, де колись будували свої юні плани і ділилися найпотаємнішими бажаннями. Але в його очах не було іронії. Він чекав відповіді, дивлячись на мене так уважно, ніби вперше за довгий час хтось у цьому світі вирішував щось справді важливе для нього. Він пам'ятав. Після всіх цих років з його боку немов не було ні байдужості, ні презирства до тих почуттів, які нас пов'язували. Я б хотіла приховати, що ці спогади для мене так само дорогі, що і я досі подумки, повертаючись у минуле, незмінно бачу нас удвох на тій самій набережній. Але не змогла. «Ти пам'ятаєш?» Прошепотіла, нахилившись до нього, ніби боялася, що цей спогад зникне, якщо пролунає голосніше. «Звісно». Він усміхнувся і кивнув, і в цій усмішці було щось неймовірно чесне і ніжне. Таке не забувається, Олено. Розгубилася. Це було несподівано. Адже він знав, як легко мене цим обеззброїти. Немов зачепив невидиму струнку, так, що мої ретельно збудовані стіни раптом почали обсипатися одна за одною.
Усередині все ніби перевернулося, і раптом відчула себе тією самою дівчинкою, яка одного разу цілком довірилася йому. «Добре, давай сходимо», – тихо відповіла, намагаючись приховати, як тремтять губи, і змушуючи себе триматися спокійно. Але все-таки, коли він усміхнувся ще ширше, відчула, що моя згода для нього справді важлива. Ми мовчки встали, заплатили за каву і вийшли на вечірнє повітря. Прохолодне, але напрочуд свіже. Андрій йшов поруч, ледь помітно торкаючись моєї руки, ніби перевіряючи, чи можна знову наблизитися, як тоді. І від цього дотику в мене всередині все закрутилося. Настільки він був простим, але справжнім, знайомим, як і раніше бажаним. Повільно йшли вздовж набережної, як 20 років тому. Але тепер усе було іншим, насиченим. Кожен погляд і дотик несли в собі тягар прожитих років. Андрій час від часу повертався до мене, дивився, то так, ніби хотів щось сказати, то знову мовчав, ніби боявся зруйнувати цю тендітну атмосферу, яка виникла між нами. Ми мовчали, але я відчувала, що його думки поруч із моїми, ніби він знав, про що я думаю. Нарешті наважилася і подивилася на нього прямо, намагаючись прочитати відповіді на питання, що хвилювали мене, на його обличчі. Він усміхнувся так, ніби хотів сказати: «Ну і що, якщо ми припустимося помилки?» І я зрозуміла, що сама думаю про це, що в нас є право на те, щоб слідувати своїм почуттям, навіть якщо це ненадовго, навіть якщо нічого більше не буде. Він м'яко торкнувся моєї руки, і від цього дотику в мене всередині все ніби спалахнуло, розливаючись теплом. Це був тихий сигнал, мовчазне прохання, запрошення. Ми вільні, дорослі люди. Ніхто не міг нам вказати, що правильно, а що ні. Тільки ми самі. Маємо право на щастя, на те саме, про яке мріяли колись у юності, але тепер більш усвідомлено і, можливо, трохи обережніше. «Підемо?» – запитав він, і в цьому питанні я почула більше, ніж просто пропозицію йти за ним. Відчувала його бажання бути зі мною хоча б на кілька годин, повністю, не оглядаючись. Кивнула заворожено, і ми попрямували до його будинку, знову в повній тиші. Тільки тепер тиша була ніби заповнена звуками, стуком наших сердець, ледь чутним диханням, теплими спогадами про те, що колись було таким важливим для нас обох. Коли ми опинилися біля будинку, усе, що нас стримувало, зникло. Він притягнув мене до себе так, ніби побоювався, що цього разу зникну я. Його поцілунок був жадібним, вимогливим, а руки такими теплими, що, здавалося, вони могли б зігріти мене на роки вперед. У цьому поцілунку я відчула ту пристрасть, яку заглушала в собі роками, ту ніжність, що залишилася в підліткових спогадах. Ми обидва знали, що цей вечір тільки для нас двох, без обіцянок і зобов'язань. Але в ньому було все, що ми не встигли прожити тоді. Я лежала поруч із ним, відчуваючи, як його тепло поступово проникає під мою шкіру, неначе намагаючись витіснити всі страхи і сумніви, що жили в мені роками. Його рука м'яко ковзала по моїй спині, і цей дотик був єдиним способом висловити те, про що він не встиг сказати вголос. Ми тонули в цій миті, як у тихій воді з прихованими течіями. Неспішно й безтурботно досліджували одне одного в ранкових променях, які проникали крізь напівприкриті штори, заливаючи кімнату м'яким, ледь помітним світлом. «Знаєш», – Андрій заговорив, його голос був м'яким, спокійним, але в ньому вчувалося ледь вловиме напруження людини, яка збирається сказати щось важливе. «Я радий, що ми зустрілися тоді, в супермаркеті. Хоча ця зустріч, напевно, не була такою вже випадковою». Насупилася, але не відсторонилася, продовжуючи уважно слухати,
відчуваючи, що в його словах сховано щось, що чекало свого часу. Андрій грайливо посміхнувся. Його погляд при цьому залишався серйозним і зосередженим. У ньому було щось, що зворушило мене до глибини душі. Коли я переїхав у цей район кілька місяців тому, продовжив він, ніяк не очікував побачити тебе. Той день нічим не відрізнявся від інших. Просто зайшов за покупками і раптом побачив тебе. Спочатку навіть не повірив. Подумав, що це всього лише випадковість, що, може, здалося, але ні, це була ти. Я притулилася ближче, намагаючись розгледіти до болю рідне обличчя, знайому міміку, вбираючи як губка кожне слово. І тоді він зробив паузу, ніби вибираючи слова. Я не наважився підійти, зізнався він. Мені було страшно, Олено. Боявся, що ти вже заміжня, що в тебе все добре. Боявся, що, може, це тільки для мене так важливо, а для тебе я вже просто тінь з минулого, не більше. Слова здавалися настільки відвертими, що я відчула, як усередині мене щось здригнулося. Ніколи не думала, що він міг би боятися. Цей сміливий, рішучий чоловік, яким завжди його пам'ятала. Той, хто здавався мені завжди досить упевненим, раптом виявив себе таким же вразливим, невпевненим, як і я. «І що ти зробив?» Підвелася на лікті, дивлячись на нього з цікавістю, ніжністю і деяким здивуванням. «Я став заходити туди щовечора». Він усміхнувся, але його усмішка була трохи збентеженою. «Сподівався побачити тебе знову. Щоразу, коли проходив повз той супермаркет, мене немов хтось вів назад, наче була ще одна спроба, що ми знову перетнемося». Серце забилося частіше, поки слухала, як він на силу підбирає слова, згадуючи все це. А він говорив так, ніби кожна деталь була випалена в його пам'яті, ніби ці дрібні спогади стали для нього чимось безцінним. «А потім ти з'явилася», – продовжив він, – «і всі мої страхи виявилися дурними. Я зрозумів, що не зможу піти просто так, не зробивши жодного кроку назустріч. Цього разу не зможу». Провела пальцями по його щоці, дивлячись у його очі, в яких читалася щира, невблаганна радість від того, що тепер я поруч. Довго мовчала, відчуваючи, як наростає дивне і ніжне хвилювання. Його слова, такі чесні, такі відверті, розбудили в мені щось, що я довгі роки ховала від самої себе. Почуття, що старанно приховувала, переконуючи себе, що воно розчинилося в минулому. Але тепер, коли він лежав поруч, слухаючи моє дихання, дивлячись в очі так уважно і м'яко, стало неможливо зберігати цей секрет. «Андрію», – тихо сказала, проводячи пальцем по лінії його плеча, – «ти навіть не уявляєш, наскільки я рада, що зустріла тебе тоді. Але мені треба тобі теж чомусь зізнатися». Він напружився, але не відсторонився, не намагався перебити. Просто дивився на мене, чекаючи. У цей момент я зрозуміла, що він готовий почути все, що в мене на душі, що його не злякає ані моя щирість, ані моя вразливість. Я весь цей час любила тебе», – прошепотіла, відчуваючи, як слова немов горять на язиці. «Після того, як ми розлучилися, спочатку я намагалася дізнатися, як у тебе справи. Навіть питала спільних знайомих, немов шукала докази того, що в тебе все добре, що тобі не боляче. Або навпаки, ти шукаєш мене, тому що ти зник дуже раптово. Але що більше я чула, то важче ставало. І в якийсь момент я заборонила собі навіть думати про тебе». Замовкла, спостерігаючи за його реакцією, боячись, що ця відвертість може його налякати. Але він не відводив погляду, і в його очах не було ні осуду, ні сумніву, тільки глибоке, тепле розуміння. «Я намагалася жити далі», – продовжила трохи твердіше. «Намагалася знайти когось, хто зможе заповнити ту порожнечу,
що залишилося після тебе. Але як би не старалася полюбити по-справжньому іншу людину, так і не змогла. І я переконувала себе, що відпустила тебе, що ти всього лише теплий спогад, але вчора, коли я побачила тебе, все це повернулося, Андрію. І я зрозуміла, що нікуди це не пішло. Я просто навчилася жити з цим, як із невидимим шрамом, який не болить, але його відчуваєш. На погоду від втоми. І з цими словами я ніби скинула тягар, який носила в собі роками. У його погляді бачила відгук. Він був тут, поруч, і готовий розділити зі мною цей тягар. Так само, як був готовий розділити зі мною це ранкове світло, цю раптову близькість, яку ми обоє вже майже втратили. Андрій усміхнувся, коли почув моє зізнання, а в його очах промайнула якась безтурботна, тиха радість. Але коли я заговорила про минуле, про те, як після його відходу все змінилося не тільки в наших стосунках, а й у моєму житті загалом, він раптово відвів погляд. Я бачила, як його посмішка згасла, а пальці, що лежали на моїй руці, дещо напружилися. «Ти знаєш?» – продовжила, відчуваючи, що якщо не сказати зараз, то, можливо, ніколи не наважуся. «Після того, як ти пішов, я втратила не тільки тебе. Незабаром і подруга, з якою ми були як сестри, раптом зникла. Поїхала кудись, і мені ніхто так і не зміг пояснити, чому. Ті дні були для мене надто важкими». Він слухав, але його погляд був відведений вбік, і мені на мить здалося, що ці слова викликали в ньому неясне занепокоєння. Може, йому було боляче згадувати той період, або він відчув свою провину за те, що залишив мене саму. Але Андрій нічого не відповів. Замість слів він плавно піднявся, м'яко торкнувшись моєї руки, немов вибачаючись за своє мовчання, і пішов на кухню. Я залишилася лежати, відчуваючи, як на душі повільно розчиняються останні тіні колишньої образи. Незабаром до мене долинув запах підсмаженого хліба й свіжої кави. Він поводився так, ніби турбота могла говорити за нього голосніше, ніж будь-які слова. У цьому було щось тепле і просте. Щось, чого мені так давно не вистачало. Коли він покликав мене до столу, я посміхнулася, бачачи, як Андрій дбайливо поставив тарілки та налив кави, наче між нами не було цих років мовчання. Лише моменти близькості, що нарешті наздогнали нас. «Оленко», його голос був глибоким і трохи невпевненим, ніби він намагався підібрати правильні слова, перш ніж наважитися продовжити. «Може, це звучить несподівано, але мені страшно думати, що можу знову тебе втратити. Я не хочу більше чекати». А він зупинився, уважно подивившись мені в очі. «Переїжджай до мене. Навіщо тягнути? Ми стільки часу витратили на те, щоб знайти одне одного знову. Навряд чи життя дасть нам ще один такий унікальний шанс стати щасливими. Разом». Від його слів моє серце стиснулося, і я відчула хвилю ніжності, яку неможливо було зупинити. Ще вчора я не знала, що станеться далі, але зараз його пропозиція звучала як найприродніше продовження нашої історії. Немов саме життя нарешті давало нам дозвіл почати з чистого аркуша. Я дивилася йому в очі, відчуваючи, як слова самі собою піднімаються з глибини. Відповідь була настільки простою і природною, що я не замислювалася ні на мить. «Так, Андрію, я переїду», – сказала тихо, але впевнено, і посміхнулася, бачачи, як від цих слів його обличчя засяяло радістю. Він рвучко обійняв мене, ніби боявся, що наступної миті я зникну, наче мої слова були відповіддю на його найпотаємніше бажання. Переїзд виявився трохи хаотичнішим, ніж я собі уявляла. Але Андрій допомагав як міг. Він дбав про кожну дрібницю, від великих коробок до милих речей, на кшталт того, щоб привезти з собою мої улюблені квіти і плед, до якого я звикла за стільки років. Він підбадьорував мене, жартував,
а інколи просто мовчки спостерігав, як я складаю книжки та старі листи, дбайливо торкаючись речей. Ми обоє були ніби поглинені цією підготовкою до нового життя разом. Орендодавець, звісно, здивувалася поспішності, з якою я залишала орендовану квартиру. Але заперечувати не стала, почувши, що заставу забирати я не планую. А я не давала собі ані секунди зупинки, щоб не почати сумніватися. Не питати себе, як, будучи зрілою людиною, що я взагалі витворяю. В один із днів, коли я вже почала розпаковувати речі, він сказав, що йому потрібно на кілька годин заїхати в офіс. Занурившись у надолуження щасливих стосунків зі мною, начисто забув про роботу. Благо, маленький бізнес працював налагоджено і за його відсутності. Але роботу над одним проєктом терміново потрібно було закінчити. І я лише кивнула, вирішивши, що сама впораюся з цим облаштуванням. На диво змогла домовитися на роботі про відгули, і ці кілька днів тепер належали тільки мені, нам. Це час, коли ти не думаєш ні про що, крім нового початку, і кожна мить наповнена особливим змістом. Я якраз ставила книжки на полицю в його кабінеті, уявляючи, як він дивитиметься на них, коли піду у справах або готуватиму на кухні. Цей дивний затишок, що огортав наші будні вже в уяві, наче набув форми. Раптово пролунав дверний дзвінок. Завмерла, відчуваючи легке хвилювання, змішане з цікавістю. Хто це може бути? Андрійка не казав, що ми чекаємо гостей. Із блаженною посмішкою миротворення попливла в бік дверей, тильним боком долоні змахуючи чубчики з чола. Разом із переїздом затіяла й генеральне прибирання. За звичкою відчинила двері, не дивлячись. Напевно, коханий забув якісь документи. Завмерла перед жінкою, яка прийшла, з подивом упізнавши в ній свою найкращу подругу з шкільних часів Марину. «Ти?» – запитала ошелешено, автоматично відійшовши вбік, щоб впустити її. «Як ти знайшла мене?» Не знаю, чому вирішила, що через стільки років Маринка стала б шукати мене. Можливо, надихнуло откровення Андрія. Що, як доля вирішила винагородити мене за роки душевних страждань і повернула в моє життя всіх, ким я дорожила. Скажи мені, що ти працюєш у клінінговій компанії і в квартирі Андрія просто прибираєш за оплату. Нервово чи то попросила, чи то наказала Марина, процокавши повз мене до дивана. Тому що в іншому разі мені доведеться повисмикувати тобі все волосся за те, що вдарилася до ліжка мого чоловіка. Вона розслаблено плюхнулася на світлий диван, який я щойно закінчила мити. Я розгублено подивилася в обличчя абсолютно впевненої в собі шкільної подруги, а вона вп'ялася поглядом у широку футболку Андрійки, яку я натягнула на себе з його дозволу цього ранку. Завжди мріяла носити вдома його величезну футболку, яка б увесь час і весь день зберігала для мене запах коханого чоловіка, тепло його тіла та душі. «Що ти таке кажеш?» – не надто впевнено уточнила, зачиняючи двері і повертаючись до вітальні. Дорогою кинула ганчірку у відро з водою, присунула для себе стілець і сіла навпроти несподіваної і тепер уже не надто бажаної гості. «Тобі свідоцтво про шлюб показати?» – уїдливо усміхнулася Марина яскраво нафарбованими губами. Я заперечно похитала головою, відчуваючи, що починає нудити на нервовому ґрунті. «Водевіль якийсь?» – пробурмотіла. «Зачекай, Андрійко сказав, що він був одружений, але зараз живе один», – пригадала радісно. «Отже, ти колишня дружина, правильно?» – запитала з надією. Марина знову бридко посміхнулася, не зводячи з мене торжествуючого погляду. «Цей кобель ще й не таке скаже, аби затягнути тебе в ліжко. По молодості ж не зміг». І з жахом усвідомила, що вона вірить сказаному, а Марина майже ніколи не брехала. У неї, як і в мене, завжди все на обличчі написано. Тому навіть намагатися обманювати безглуздо.
І так, до моменту його раптового зникнення я все ще вперто залишалася незайманою. Невже він тоді пішов саме тому, що була надто недоступною? З гіркотою замислилася, що змінилося б, якби поступилася нашому обопільному бажанню близькості. Залишився б він зі мною? Не залишився б, похитала головою Маринка, трохи пом'якшившись. Здається, вона, як і раніше, занадто добре розуміла мене. Не залишився б, тому що я вже була вагітна від нього. Цього разу в її тоні не звучали урочисті ноти, а погляд виявився пронизливим і болючим. У вас є дитина? Синові цього року 19, кивнула подруга. Я ковтнула клубок, що підступив до горла, дивлячись на неї крізь пелену сліз. Якщо це правда, то краще б мені ніколи не зустрічати його знову. Навіщо він так вчинив зі мною? Надолужив згаяне в молодості? Але Андрій виглядав таким щирим. Олено, навіщо ти знову з'явилася? Гірко запитала Марина, оголюючи власні страждання переді мною. Очевидно, не все так гладко в їхньому шлюбі. Вона глянула кудись мені за спину. Я насторожено обернулася, виявивши перед собою розпливчастий силует Андрія. «Скажи краще, навіщо з'явилася ти?» Досить жорстко запитав він дружину, торкаючись мого плеча в жесті мовчазної підтримки. А мені відчайдушно захотілося скинути його долоню, яка тепер так тиснула. «Здогадуюся, що тобі Маринка наплела», – тут же пояснив Андрій, відчуваючи мою напруженість. «Але дружина вона мені колишня». «За законом цілком справжня», – фиркнула жінка навпроти, яка здавалася мені незнайомкою. «Це питання часу», – заперечив Андрій, і я відчула себе зайвою ланкою в їхньому діалозі. «Марино, ти знаєш, що я кохаю Олену? Усі ці роки любив. Це ніяк не заважало тобі спати зі мною». Іронічна усмішка не сходила з губ однокласниці. «Навіть тоді, коли ця дурепа чекала тебе на побачення». «Заздриш її цнотливості? Слово то яке? Чому тут заздрити?» – фиркнула вона. «Повній самотності 20 років, поки тебе козлину чекала? Що в неї в житті є?» Витримати їхню розмову виявилося вище моїх сил. Я подумки порахувала до 10, щоб хоч трохи взяти себе в руки і не розплакатися остаточно. Витерла сльози і уважно подивилася на Марину, яка явно була ображеною і нещасливою. Щасливій жінці немає потреби робити яскравий макіяж і вдягати відверті наряди, щоб вдень вийти з дому. Їй немає сенсу мучити ноги такими високими підборами і такими обтиснутими сукнями. У неї немає в погляді затравленості, а в усмішці ледве прикритої злості. А що, як вона тоді врятувала мене від величезної, фатальної помилки, замінивши мене собою? Неважко ж підрахувати, що вагітною вона була вже тоді, коли ми з Андрієм ще зустрічалися. «Ти і тому тоді зник?» – запитала, перебиваючи. Андрій здивовано подивився на мене, ніби лише зараз згадав про мою присутність, так був захоплений черговою сваркою. Збентежено кивнув. «Я боявся травмувати тебе», – поспішив пояснити. «Знаючи твою тонку натуру, я…» Підняла руку, закликаючи до тиші. «І ти тому поїхала?» – вимогливо спитала у Марини. Вона кліпнула, приголомшена моїм владним тоном. «Я б не змогла. Мені байдуже, що ви обидва тоді не змогли». Рішуче піднялася з місця, налаштована якнайшвидше покинути це приміщення, яке починало тиснути на мою психіку. Занадто багато минулого на 1 квадратному метрі простору. «Олено, почекай!» – злякано озвався Андрій, у той час як Марина мовчки з цікавістю спостерігала за тим, що відбувається. «Ні, це ти почекай!» – із труднощами стримуючи істеричний тон, вигукнула я, боляче ткнувши його пальцем у груди.
І слухай мене уважно. Я ніколи, чуєш мене, ніколи б не наважилася на стосунки з тобою, якби знала, як ви обоє тоді зі мною вчинили. І мені дуже шкода, що ця бридка правда не спливла раніше, тому що тоді мені було б легше відпустити тебе. Я не шукала б вини у собі, не звинувачувала б себе, не плакала б роками в подушку, гадаючи, як там мій коханий Андрійко, і що ж там сталося з моєю найкращою подругою. Марина соромливо опустила голову, неабияк здивувавши мене цим жестом. Але мені було настільки боляче, що чужі емоції втратили будь-яке значення. І дякую тобі, Марино, що хоча б зараз ти зважилася і відкрила мені очі. Андрій приголомшено хитав головою, усвідомлюючи, до чого я все це кажу. Оленко, пробач мені. Я збирався сказати тобі просто трохи пізніше. Я давно подав на розлучення. Але ти його не отримаєш, підскочила Марина, помітно оживляючись. А це ви без мене вирішуйте. Я омиваю руки. Підняла долоні на підтвердження своїх слів, стягнула з голови хустку, яку пов'язала для прибирання, і недбало кинула в куток. За речами пришлю когось. На щастя, майже нічого не встигла розпакувати. Кинула, вже взуваючи кросівки в коридорі. «Олено, не здавайся, будь ласка», – благально сказав Андрій, виходячи слідом, тоді як Марина попрямувала на кухню з виглядом господині. Власне, вона мала повне право господарювати в домі законного чоловіка. А ось на що мала право я, наївна дурепа, яка повірила в дар долі? Ні, Андрійку. М'яко відвела його руку, взявши з полиці сумку та ключі від машини. Спершу розберись із власним життям. Але ти ж казала, що любиш мене, прошепотів він, прямуючи за мною до дверей. Серце болісно стиснулося в грудях, а губи я щільно стулила, так, що стало боляче. А це вже тільки моя справа, різко відповіла. Але не втрималася й додала. Принаймні, поки що. Потім рішуче натиснула на ручку дверей і ступила на сходовий майданчик, знову залишаючи Андрія в минулому. Чи хотіла я, щоб він наздогнав мене і переконав залишитися? Отак, найбільше на світі. Але тоді б я погодилася б і втратила останню повагу до себе. Чи сподівалася, що коханий якнайшвидше вирішить свої сімейні справи і завершить процес розлучення, якщо тільки він не збрехав? Неймовірно хотіла. Але чи зможу знову прийняти його? Впустити в свою душу після стількох років болю і такого грандіозного обману? Опинившись на вулиці, подумала, що відмова від орендованої квартири на краще. Адже вона зовсім недалеко від житла Андрія. А бачити його, знати, що він поруч і бути водночас так далеко, я б не витримала. Кружляючи по двору, сніжинки потихеньку збирали компанію білих подруг, укриваючи землю щільним білим шаром. Здається, новорічного дива не станеться й цього року. Ялинку ставити не буду. За кілька днів треба знайти собі житло, бо обтяжувати стареньких батьків зовсім неприпустимо з мого боку. У них і так квартирка крихітна, а тут ще я. Та й знати про Андрія їм ні до чого. Без того промучилися зі мною, поки я приходила до тями після несподіваного розриву 20 років тому. Підняла вище комір надто легкого для такої погоди пальта. Поспішила до магазину, щоб купити улюблені ласощі для батьків і викликати таксі. Кілька днів пройшли як у тумані. Батько нічого не питав, мама намагалася розпитати, але натикалася на глуху стіну мого мовчання і теж здалася. Нову квартиру вдалося знайти на диво швидко. Маленьку, але в хорошому районі, недалеко від роботи. Та й чи багато треба мені одній? Ця думка знову боляче обпекла мене. Але заїхати туди можна тільки з 1 січня. Тоді, точно, я куплю маленьку настільну ялинку, ті, що зараз придумали складати з гілок.
Обкладу її з усіх боків солодкими пахучими мандаринами і кольоровими коробочками з подарунками. Хай батьки тішаться. А в січні почну розбирати речі, які Андрій навідріз відмовився віддати замовленим вантажникам без моєї особистої присутності. А зараз замовлю піцу і потішу себе новим комедійним фільмом. На щастя, їх багато знімають до новорічних свят. Здригнулася, коли почула дзвінок у двері. Внутрішньо напружилася від спалаху асоціації з приходом Марини. Пішла відкривати. «Хто?» Тепер завжди питатиму. Завжди. Щоб ненароком ще якусь біду не впустити додому. «Олено, відчини, будь ласка», – неголосно попросив рідний голос, і я міцно заплющила очі, боячись повірити, що це правда. «Іди геть, Андрію», – пересиливши себе, сказала, притулившись до дверей всім тілом, ніби так могла б обійняти його. «Іди додому. До Марини». «Ти ж нічого не знаєш», – уперто пробурмотів він за дверима. З голосу зрозуміла, що він притулив до них лоба. «Якщо я дізнаюся, брехня минулого скасується?» – спитала з усмішкою. Андрій помовчав кілька хвилин, а я не знайшла в собі сил піти в кімнату. «Не скасується, але зміниться», – глухо промовив він. «Відчини, будь ласка». Не встояла, відчинила, але зайти не запросила. Андрій простягнув мені букет улюблених хризантем і щільний паперовий пакет для підкупу, очевидно. Покірно прийняла дарунки, але не зрушила з місця. У нас з Мариною тоді лише один раз було. Позбав мене подробиць, болісно скривилася. Це важливо, Олено. Я був п'яний. Ми проводжали з хлопцями товариша в армію, а Марина працювала офіціанткою в тому кафе, де ми проводи влаштували. Я кивнула, прислухалася до себе. Ні, легше не стало. Вона через деякий час заявилася повідомити, що вагітна, а я утік, підсумувала, від нас обох. Він кивнув. Утік, каюся. А вона знайшла. Сказав і чекає на мене, ніби звинувачує, що я не шукала. Підняла здивовано брову. І ти одружився? А що я мав зробити? Спалахнув миттєво. Прийди я до тебе з таким зізнанням, ти б пробачила? У мене не було відповіді. І тоді, і тепер я боялася втратити його. І обидва рази втрачала. Ось він стоїть переді мною з винуватим виглядом, очікуючи прощення. А я відчуваю раптово утворену порожнечу. Тягнуся до нього, боюся його, кохаю його і ненавиджу. Але ніби під анестезією, ніби спостерігаю за всім здалеку. А зараз пробачиш? Спитав з надією. Я поклала квіти й частування на тумбочку для взуття в передпокої. Взялася за дверну ручку. Мені потрібен час. Потрібно подумати, відповіла відверто, готуючись закрити двері. Олено, поставив ногу в останню мить, залишаючи двері трохи відчиненими. Тільки ненадовго. Будь ласка, не 20 років знову. Бо я так довго без тебе не витримаю. Кивнула. Закрила двері і глянула на календар. Так дивно. 20 років тому він зник саме цього дня. Що ж буде з нами тепер? Але відповіді у мене, як і раніше, не було. Як гадаєте, мої неповторні? Яке рішення було б правильним прийняти на місці Олени? Яке рішення прийняли б ви? І якщо вам цікава така рубрика з невеликими історіями кохання, сповненими емоцій, чуттєвості та інтриг, неодмінно пишіть у коментарях «Чекаю» або лишайте плюс. Підписуйтесь на канал і залишайте вподобайку до цієї історії. Незабаром почуємося!